Можна я пошукаю? Я за варання. Що це? Це не варання. Це можна я пошукаю? Непогано. Непогано. Він якийсь длинний, ну похуй. Будеш закривати на ньому п'ятак. Оця машина! Мої сльози! Це оборонна байка. А де Калян? Так, іди сюди. Давай, Калян. Їх тут два. Калян, які в тебе емоції? Я в шоках. Ти будеш через 2 хвилини з байками. Родні дінь. О, оця машина. Оця машина. Лучших традиціях Коляна. Алюмінієві педальки. Колян легкий? А ну, легкий. О, колесо, кстати, 50-го. А що з вилкою нахуй? Колян каже легкий, нормальний. Ставлюйте його. Даже тріщить. А, трещотка вообще пиздова. Я думаю, для Коляна це ідеальна машина. Я просто в шоках. Їбаться в кренді. Я в ванусі. Що, сейчас... Давай я вилку просто, хтось вас не... Бери, Колян. Ой, якраз і в сані покришку там. Єбать, тут дивися. Там, каже, можна качав щас взяти. Ну, Коля, прибуй. Коля, візьми раму і... Ні. Цей, отак, дві руки. Як чемпіон. Ну, щоб, щоб не обложку. Стоп, щас, пожди, на, візьми. А підніми, Колян. Сука. А казав легкий. Щас, пожди, другу сторону. О, машина. Давай. Ні, Коля, покажи. Непогано, не погано. Возьми пулемет вот так. І свічками стоїть. Достань мені помідори. Які нахуй помідори тут? Бабок, є там одний сок. Вау! Ви що, сука, їбануті, блядь? Там є абрикос. Саня, ти казав, нема помідорів. Ой, блядь. А бабок тільки що їх знайшов. Достань абрикос. Колесо. А що за вилка з колесом? Це Соболя. А, маленька. А розпорка є сюди? Да бля! Ти абрикоси достав чи ні? Це не помідори. Саня, тебе що, абрикос нема? Та я не знаю! Є солодкий огірочок. Де делікатеси? Ладно, доставай варення. Варення? Варення! Це вишеньки. А є щось більш сладке? Малини немає? А можна я туди теж залізу поїм? Можна я пошукаю, Саня? Я з'їв за варання. Що це? Це не варання. Це можна я пошукаю, Саня? Що, поміняйте вимісно? Так, іде встановлення 18-го колеса з вилкою. І так вийшло, що тут без підшипників посадилось. Тут дуже вузький стакан. Це говно ми вибрасуємо, коротше. Та, блін, а сідуха була класна. Нехай так буде, нехай так буде. Давай, винес, міняй, гол. Хотець. Малоф'я. Нормально, за сколько? Пусть уже давно пора. Надо ебать шарик и потом... Вот, давай, давай. Вставлять. Ебать! Все, нехай засыхает. Да нет, нет, повыше, повыше. Да нет, чего? Не-не, Сань, сейчас она доставала нормально. Все, притяните, духу не трогайте, нехай присыхает. Ну дайте молоток на дорогу. Коля, как тебе сегодня? Він якийсь длинний, ну похуй. Будеш закривати на ньому п'ятак? Та я місяць зараз кататься на ньому, блядь. Дружок, я щас піду з трубу з п'ятаком, а ти не розвититься нахуй, як вимишу. Ден, тут і топ-кат нахуй не їбать, воно люто вийде. Ти що, поїзолент? Це самий жорсткий панк-меділь, який я бачив. Ти що, поїзолент? Ебанута хуйня.
Ой, щось вона хуйово крутиться. Там промір немає. Це забавно. Ну, в принципі, для колі. Це нові каля нагріб. Зараз може руль потепити. Я прямо сюди. Бля, да неудобно пиздец. Про модель Колін Холл. Я грибцы одеваю. А баранды, баранды. А немає баран. Ща буде. Або найдем що. Ща, нема в тебе ніякої пробки. Є тільки одна, де повезло. Вони є з баранду у вобані. Вон дез. О. Перший трюк Каляна на новому байку. Калян, та дощ іде, давай. Давай. Ну, давай. Давай, бігом, поки ми не намокли. Давай! Оце машина! Клас, Калян! Коля. Він так закричав, що аж закашлявся. Давай кулак, Калян. Там на мій. Оце він. Нормально. Не трогай, не трогай. Кляна тут ще сідуха присихає. Ми намазали клеєм, посадили на ізоленту. Визнай мені. Я хочу полюбуватися ним. Мені давай. Бля, Ден, хуйово, що тут тільки одна баренда, ось пісніми баренду. Ну це фланець, фланець такий. Ой, фланець, точніше. Погано, що тільки один фланець. Бля, я ж не... І вам телефон мутиться, ёпки. Коля, я тобі ще один. Набери просто повільше скорості, сильніше трохи вирви. Бери цю хуйню, вона мене напрягає. Бери цю. Та ось стекло. Це не стекло, це пластик. Це пластик. Три, давай! Є! Дроп з камнями, давай! Дивіться, з якими камнями. Це пизда, пацан. Це дуже сильно. Єгор, ти купи мені валеріанку. Та ти пан, тобі не треба валеріанку. Це дуже сильно. Йому треба моя. Кс-кс. Всім привіт, це Колін Холлс. І сьогодні буде обзор мого байчека.